Через поширення в Європі штаму коронавірусу Дельта уряд України вирішив запровадити жорсткіші правила в'їзду до країни. Зокрема, від сьогодні Кабмін затвердив нові правила в'їзду до країни, що передбачають самоізоляцію чи обов'язкове ПЛР-тестування для невакцинованих осіб. Ці зміни почнуть діяти через 7 днів після їх публікації. З набранням чинності постанови громадяни України продовжать безперешкодно перетинати кордон в разі наявності хоча б одного щеплення від COVID-19. Іноземці завжди повинні мати негативний результат тесту, страховий поліс, а також в разі відсутності повного курсу вакцинації в іноземця чи хоча б одного щеплення в громадянина України, при перетині кордону буде запропоновано встановити додаток вдома. Цей додаток розпочне контролювати самоізоляцію через 72 години, якщо за цей час людина не отримає негативний результат тесту вже на території нашої держави. В разі позитивного тесту після перетину кордону людина йде або на самоізоляцію, або на лікування за потреби. В цей же час епідеміологи починають розслідування та тестування всіх контактних. Особливому контролю підлягатимуть невакциновані іноземці чи українці, які прибули з Російської Федерації і Індії, якщо вони провели останні 7 днів до перетину українського кордону в цих країнах, вони будуть підлягати обов'язковій самоізоляції чи обсервації протягом 14 днів без можливості дострокового її припинення.